Знімаєш? Доброго дня. Можна хвилиночку вашої уваги? Добрий день, Як вас звати? Оксана. Як ви думаєте, скільки потрібно заробляти для комфортного життя у Львові? Ну, оскільки в мене 3 дітей неповнолітніх, загалом 4, ну, для більш-менш комфортного життя, 60 тисяч для початку було б непогано. А ким ви працюєте? Медсестрою. І скільки ви заробляєте? Ще рік тому я заробляла в 10 разів менше, тобто я заробляла 6 тисяч гривень, а зараз заробляю 10 тисяч гривень, і то це було досягнено неймовірними зусиллями. Медичний рух «Будь як Ніна». Наша фейсбук-спільнота нараховує понад 71 тисячу медиків України. Зарплату медикам! Хочу вам нагадати про завтрашню акцію медиків. Я вас прошу, не стогніть і не нейте відстоюйте свої права. Раміс! На підножку треба. Та, не треба так кидати, чого ти? Я себе ніколи не асоціювала з якоюсь громадською діяльністю. Ну, це для мене було некорисною роботою, скажімо так. Я потрапила чисто випадково. Коли Ніна написала пост в Фейсбуці, вона описала реалії нашої медицини і реальний стан медиків в медицині. Я не можу сказати, що щось мене зачепило, мене вже потім зачепило, як на неї накинулося, як почали, що вона не має права висловлюватися, що нехай вона йде виконує свою там якусь медсестринську роботу, якусь, так ще так було сказано. Ну, ти медсестра, що ти розумієш і взагалі, що це ти таке задумала? Ну, мене це дуже збунтувало. Ну, я захистилася за Ніну. Ну, і, відповідно, Ніна тоді і запросила мене, давай будемо організовуватися, давай ми зареєструємося, щоб наша організація стала офіційною. З початком роботи я зрозуміла, скільки в людей проблем, і ті проблеми сам на сам не вирішити. Треба обов'язково єднатися, доходити якогось спільного знаменника і йти вперед весь час. Як правило, у нас медики, крім медицини, нічого не знають, нічого не чують і не хочуть знати. Але це є дуже велика помилка. Ми мусимо вчитися, ми мусимо розвиватися. І коли формується профспілка, я, наприклад, прямо як беру за ручку і прямо там від установчих зборів, протоколів, статуту, ну, тобто все ми формуємо. Потім люди там доходять спільного знаменника і несуть в юстицію документи, реєструють. Це така марудна, складна робота. Але потім, коли ти бачиш, як ті люди починають працювати, як з ними починає рахуватися керівництво, адміністрація, це знову надихає. Ну і ти розумієш, що ти, в принципі, робиш важливу роботу. От в мене, як голови, який в мене спектр роботи весь. Тобто, який запит є, такий я роблю. Формуємо профспілку. Треба поїхати допомогти з рішенням якихось юридичних питань, беру юриста, їду. Треба провести семінар, людям розказати, що до чого, як вони можуть себе захистити. Ми формуємо команду, там їде менеджер, я, юрист, психолог. І ми проводимо такий невеличкий семінар. Це деколи офіційно, деколи так за столом, як мила бесіда, що воно, до речі, найкраще заходить людям. Проблеми в нас в Україні, як під копірку. Я, тобто, приїжджаю і я вже так махаю головою, тобто я вже ці всі проблеми знаю, як їх подолати, або як вони, якщо їх не вирішувати, як вони будуть далі поглиблюватися, розвиватися, я теж дуже добре вже знаю. Ну, наприклад, оптимізується лікарня, так? У нас оптимізація, як правило, це скорочення, це закриття лікарні. Людей починають колотити.
Ви не заробляєте, ви погано працюєте, ви не виконуєте там свої норми, у вас там мало пацієнтів. Потім людям перестають платити зарплату, мотивують тим, що ви не заробляєте, що ви хочете. Заробляйте, краще працюйте. Тобто людям можуть не виплачувати по 3-4 місяці зарплати зовсім. Тоді, коли вже люди починають, якісь активісти активізуватися, казати, ну що ж то таке, що ж це робиться, тих активістів починають булити. При тому, якщо є своя профспілка, вона сильна, тоді не важко дуже довести до того, коли людей починають скорочувати, роздирати наліво і направо. Це дуже важко зробити. Ну і є суди, але це все треба робити вчасно. Людина має розуміти, що вона не одна. От так, є не тільки в неї ці проблеми, вони є скрізь. Людина отримає фахову, юридичну, психологічну підтримку. Це фахово, не просто так на словах. Ну, тобто людина, якщо за своєю спиною відчуває, що за нею ще є люди, які її підтримують в будь-якому випадку і будуть тільки за неї, тоді людина дістає крила, людина починає працювати. Дід, сідайте скоренько, давай. Де моє? Тому. Мама, що це таке волосся красиве? Красиве? Дякую. Просто мама красуня. Велика. Коля. Що, їдемо зараз? Вже. Ще крім моєї рухівської роботи, я дуже вболіваю і хочу, щоб в Україні був максимальний розвиток для дітей. Тобто, щоб це була країна для дітей, країна для слабших, де сильні опікуються слабшими. Все-таки сильніший має допомагати слабшому. Це є нормально, це є такі правила життя. Добре жити мають як слабші, так і сильні. Тепер дуже цікавий нюанс, зараз вже ж війна, акцій протесту не можна проводити ніяких, заборонено. І коли я сказала, що я буду їхати в Київ вести наші запити, люди почали і я поїду, і я поїду, і я поїду. Я вже прошу, кажу, ну нам не можна багато людей, тому що це заборонено якісь зібрання робити, тим більше в Києві. Тобто раніше, як нам було важко зібрати велику кількість людей, то тепер я вже мусила відмовляти людям, ну казати, ні, не можемо зараз їхати, бо зараз війна. То люди вже самі пропонують, ну тобто хочуть їхати. І я так думаю, що наша сила, та капелька до капельки, вона перетвориться в хвилю. Василина, мене чути? Чути, добре. Ми вже приїхали в Київ і ми збираємося йти під Міністерство охорони здоров'я, але оскільки це є структура державного рівня, ми навряд чи туди попадемо, збираємося в парку. Ну як не львовські папідоші, ну що це робить? А ми з собою привозимо. Ми з собою привозимо і все. Привіт, сонце, як ти? Тримаємося потихеньку. Я буду вас обнімати. Привіт, дівчатка. У мене руки зайняті. Чуприна, цілуватися. На камеру я навіть не знаю, що так можна. Привіт. В кожної людини, яка входить в наш рух, є, як правило, своя історія чи боротьби, чи проблеми, чи якоїсь несправедливості, чи навпаки пошуку однодумців. Дивіться, що зараз за корупцію трошки взялися, провіряють військкомати, депутатів і так далі. Я думаю, що лікарні теж почнуть трошечки і
Трошки народ почне боятися. Ми зараз будемо говорити, нам основне, щоб зробили прозору бухгалтерію. Як буде прозора бухгалтерія, буде громадський тиск, відповідно громадський контроль, і воно само вирішиться. Не треба навіть буде там якісь поліції, прокуратури підключати. Воно все само вирішиться. Я пропоную, щоб ми підійшли до блокпоста, спитали відповідно, чи нас впустять. І якщо нас не впускають, ми біля блокпоста записуємо, виходимо в прямий ефір, зачитуємо наші звернення, а тоді вже можемо собі спокійно ще в своїй атмосфері це обговорювати. Добре? Такі, мабуть, далеченько прийдеться обходити, бо там закрито напряму. Так. Хіба будемо через паркан лізти, ну то неправильно. Ну так. Нас пов'яжуть раніше виступу. А мені завтра, до речі, на роботу зранку, так що варіант не підходить. Ми медики. Міністерство здоров'я? Домовлялися про те, що ви потрапили? Ми намагалися, нас проігнорували. Хто у вас старший? Я. Ви? Будь ласка. Документ ваш можна? Можна, так. Я відправляю запит на... Що дали відмову, так? Вони вже зорієнтували. Встати, перекрити, тут машини не пропускати. Нас заберуть Тоді просто. по-любому хтось вийде. Ні, нас заберуть. Нас заберуть. Зараз військовий час, то не колишній. Ми навіть не виступимо, тоді все буде. Скажуть, біля блокпоста пришиють, що ми тут блокпосту Підходимо. заважали. Йдемо в парк, де собі станемо і будемо розказувати. Думаю, щоб нас забрали. Ні, перекривати ми сьогодні нічого не будемо. Ні. Ні, дівчата. Не бушуй, Ніно. Зараз Юля буде знімати, і я буду вам розповідати, з чим ми прийшли. Ти знімай, бери. Так. Ти там стань. Папараца наша. Ви знаєте, що 2 тижні, як вже діє наш флешмоб, ми написали наші звернення. Вони зараз надходять у всі органи влади від вас, з вашими підписами, з вашою підтримкою. В них є описано наші проблеми медичні, які зараз в медицині нагальні проблеми, і також пропозиція шляхів їх вирішення. Наші пацієнти, вони знаходяться в небезпеці через те, що одна медсестра може обслуговувати не 60 хворих, 50, 30 хворих. Такого в світі давно немає. Мобінг і булінг на місцях. Люди добрі, директори, керівники, звертаюся до вас уже з усією повагою. Відходьте від радянських часів уже, коли залякування було основною ціллю вашою і роботою. Навіть зараз доходять таке, хто там виступив, хто там вийшов на мітинг, на другий день визивають зразу пофамільно, ти чого там була, ти що там робила, і то все. Забувайтеся про це. Ми відстоюємо свої права, і медики теж повинні переставати боятися. Всі наші права прописані в Конституції, в законі. Відходьте від цього, від колишньої системи, пора жити по-новому, чесно і по закону. Вітаю. Ніна, ви повернулися за кордону, так? Вітаю. І ви повернулися. за кордон. Дякую. Я приїхала в місто Підождіть, я Прилуки. перепрошую, я вийшла, ви ж запитували. Так, дякуємо, що Я до вас вийшла. Добре, ви скажіть, будь ласка, чого ви зараз заздалегідь не попередили? Попереджали, але з одного Ні, дивіться, це війна зараз, ми знаємо, в нашій країні війна. Тут закрита територія. Для того, щоб сюди потрапити будь-кому, навіть співробітнику, ми пишемо службові записки. Заздалегідь. Зараз нічого Зустріч не буде? Всередину, навіть Можете якщо б ви моя домовитись? донька була, я б вас Попросіть. не змогла провести. Заступники Ну, правда. міністра. Добре, Катерина Якщо Віталіївна, ми ви того хоча б- року зустрічалися з вами були. Я тільки що говорила це питання. Навантаженість на одну медсестру. Я вас ще раз Ми вас кажу, просили, далі, всіх подавали послухайте, скільки я вас заявок. дуже прошу, Ваша це все відповідь, робити. ваш результат роботи на це питання, яке ми задавали Оксана. торік у МОЗі. Про навантаженість на одну медсестру. Це відповідь ваша. Ні, рідкі єдності на одне питання, дайте відповідь. Тому що чи у вас спеціально ви хотіли так пройти, що Ні, вас не не хотіли. пустили? На одне питання дайте відповідь. Я вам Не серйозно пустили. кажу. На повному чоловіку. Тоді були питання. Вони якось вирішувались. Ні, Катерина Віталіївна, ви надали відповідь, я писала.
Так, дивлюся, аналізую наші акції. Звісно, що це не є професійно, ну, але акції, я вважаю, вони не мають бути професійними. Це є наші кроки, і ці кроки вони приносять результат, як би вони смішно не виглядали, або би нам не казали, що як ми все неправильно робимо. Але головне робити ці кроки. І, як правило, кожен крок дає свій результат. Ну все, йди побався, мама ще трошки попрацює, добре? Йди побався, зараз будемо обідати. Коли я перерахувала свої роботи, я трохи настрашилася, тому що я працюю на основній роботі, я працюю мамою, бо в мене є 2 прийомних сина, які надзвичайно потребують багато уваги і багато праці з ними, тому що хочеться виховати гідних людей, яких я взяла з великими проблемами з притулку. Найкраща мотивація для моєї роботи, роботи нашого руху – це люди. Люди, які потребують підтримки, які потребують допомоги. Люди потребують зараз єдності, організації, щоб, напевно, разом творити, разом діяти, разом працювати, разом розвивати. Це, напевно, найкраща мотивація, яка може бути.